Дивіться у випуску. Це фігня. Водій маршрутки публічно образив бійця АТО. Водителю достають, показують своє удостовірення учасника бойових дій. Ну, водитель ж сказав, що це заберіть фігню. Смертельна аварія на Новинці. Жінку, яка перебігала дорогу в недозволеному місці, збили одразу дві автівки. Жінка від удару газелі, вона упала під колеса. Тобто, це все, що я вам можу розповісти. День радіо. Город ФМ відзначив 4 роки в ефірі. Ніякого гриму та дрес-коду. Просто гарний настрій ведучих та якісна музика. Подробиці новин просто зараз. Мої вітання усім. Про головні події четверга готові розказати журналісти першого міського. У студії працює Наталя Булденська. Прибери цю фігню, так сказав про посвідчення учасника бойових дій, водій 286-го маршруту. Конфлікт між Керманичем та бійцем АТО стався 1 листопада. Кіборг Володимир Янович, який боронив Донецький аеропорт, хотів скористатися пільговим проїздом. Він, як і годиться, показав посвідчення учасника бойових дій водієві маршрутки, але той образливо назвав документ фігнею. Оборонний ветеран АТО встиг дістати мобільний телефон та зафіксувати інцидент. Відео він опублікував на своїй сторінці у соцмережі. Зараз і ви його побачите. Хорошо, увидиш за фігню, я тебе сказав. Ребята гибнуть за фігню, а ти здесь їдеш, деньги заробляєш. За фігню. Це відео на свій мобільний телефон зняв ветеран АТО Володимир Янович. Кіборг, який у 2014 році боронив Донецький аеропорт. Повернувшись з війни, боєць вступив до лав патрульної поліції Кривого Рогу і став першим керівником велопатруля у нашому місті. Хорошо, увидиш за фігню, я тебе сказав. Ребята гибнуть за фігню, а ти здесь їдеш, деньги заробляєш. За фігню. А це на відео водій 286-ї маршрутки Андрій Клочков. Він назвав посвідчення учасника АТО фігнею. Володимир Янович каже, після того, як почув такі образливі слова, не витримав та відповів Керманичу. Водителю достають, показують своє удостовірення учасника бойових дій. Ну, водитель ж сказав, що це заберіть фігню. Я спочатку не зрозумів, сів, ну, сів ззаді нього і почав, в смысле, що він сказав, говорю, водитель, що ви сказали? Говорю, забери фігню. Я говорю, перепрошую, ще раз, фігню. Я учасник бойових дій. Він так же само к пенсіонерам относиться, к студентам може относиться. Ну, він ж водитель, в першу чергу, везе людей. Всі ми там на взводі, да, там, у кожного свої проблеми. Ну, не потрібно там відповідати так. Це, ну, це некрасиво. Нам вдалося відшукати водія маршрутки. Керманич божиться, що шкодує про свій вчинок і особисто вибачається перед кіборгом. Говорить, образив, не подумавши, бо був втомлений. Я просто хочу принести извинения о том, что вчера случилось, о том, что я оскорбил всех ребят, которые там. Я искренне об этом сожалею, но я не считаю, что это фигня. Я считаю, что это действительно удостоверение, которое ребята там заработали и заслужили. И мы их возим, и никогда не было никаких проблем. Вчера просто был какой-то срыв. Там пробка на рынке, там все остальное, все вместе смешалось. Тим не менш, криворіжці різко відреагували на слова водія. Активні користувачі Фейсбуку публікували обурені дописи щодо поведінки пана Андрія. Бійці АТО пишуть, що втомилися терпіти образи на свою адресу від перевізників. А криворізький нардеп Костянтин Усов вважає, що цього горе-водія і людину, яка найняла його на роботу, необхідно покарати. Волонтери, які допомагають ветеранам АТО прийти до тями після війни, говорять, водії маршруток повсякчас ображають учасників бойових дій. АТО й взагалі відмовляють у пільговому проїзді. Я дуже обурена до глибини душі. Такі люди, не люди, можна їх сказати, вони повинні бути наказані. Тому що сказати учаснику бойових дій, заслуженому ветерану, який повернувся, слава Богу, живий з війни, сказати отакі речі, це просто наскільки принизливо, він повинен бути наказаний. Поведінку водія засуджують як власник мікроавтобусу, так і керівництво «Північтрансу», що обслуговує 286-й маршрут. Проте звільняти чоловіка не поспішають. Я думаю, що ми об'єктивно підійдемо до цього питання. Якщо є зі сторони того ж водителя якісь отрицательні слова в відношенні цього учасника АТО, то я думаю, він принесе свої звинення. Ну, ми, в свою чергу, накажем его, если будет вина в его действиях.
Ну и я думаю, что в принципе это человеческие взаимоотношения, найдем компромиссное решение, которое обе стороны удовлетворит в этой ситуации. Поки що Керманича відсторонили від роботи на тиждень. Водій попросив не звільняти його і покаявся у своїй поведінці. Та чи пройшло б це каяття, якби не аматорське відео у соцмережі та обурення криворіжців? Чи послугує це прикладом для інших? Або ж і надалі для водіїв маршруток посвідчення учасника АТО буде лише фігнею? Карина Гуцяр, Віктор Зубченко, Микола Нечипуренко, Перший міський. Військкомати переформатують, а от строкова служба залишиться. У Генштабі Збройних сил України розповіли про перебіг осінньої призовної кампанії та проанонсували майбутні зміни. Цьогорічний призов розпочався у жовтні та триватиме до кінця листопада. Проте, за словами керівників ЗСУ, план вже виконаний на 70%. Усього ж цієї осені до військових лав мають пристати 10,5 тисяч новобранців. Тож скасувати строкову службу поки що не збираються. Натомість вже з наступного року військкомати переформатують у територіальні центри комплектування. Той анахронізм, який ми отримали з вами з часів Радянського Союзу, буде змінено. Буде змінено на більш сучасну модель військових комісаріатів, які ми поступово протягом наступного року замінимо територіальними центрами комплектування та надання соціальної підтримки. Отже, уйдемо і від того анахронізму, який називався військовий комісаріат. І що було з ним, скажімо так, пов'язано. Доступні гуртожитки. Тепер студенти вищих навчальних закладів будь-якої години мають вільний доступ до гуртожитків. Так зазначено у листі громадської організації «Українська асоціація студентів», який Міністерство освіти і науки надіслало всім вишам країни. Також у документі написано, що незаконними є безпідставні виселення студентів. Власник гуртожитку може мати дублікат ключів від кімнат, але не має права заходити до мешканців, якщо це не пов'язано з рятуванням життя. Також заборонено залучати студентів до примусових робіт на території гуртожитку. До того ж, і чергування суперечить нормі Конституції. Мешканці гуртожитків можуть виконувати роботи лише при умові їх працевлаштування. Стерилізують собак. У Кривому Розі у листопаді планують продовжити стерилізувати безпритульних тварин. Про це заявили у благодійній організації «Промінь життя». Мова йдеться про більш ніж 154 лапих, здебільшого самок. Собаки будуть знаходитися у ветеринарній клініці протягом 12 діб. Впродовж цього періоду кожній тварині проведуть операцію та зроблять щеплення від сказу. До того ж, кожний собака буде мати бирку на вусі. Це стане своєрідним паспортом, за яким можна буде дізнатися дату проведення вакцинації. Якщо у вас у дворі живе безпритульна, нестерилізована тварина, телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах. Волонтери обіцяють зробити відповідний запит, і чотирилапих приїдуть простерилізувати фахівці. Нагадаю, у Кривому Розі нарешті завершився ремонт притулку для вуличних собак. Залишилося підготувати усі документи, а також набрати персонал. На вулиці і всередині будівлі знаходиться по 20 вольєрів. Є дві операційні кімнати з усім необхідним обладнанням. Усього притулок розрахований на 300 собак. Вже закуплена тонна корму та є необхідні ліки. Організували навіть окреме місце для стрижки тварин та купання. У центрі планують стерилізувати щодня до 10 собак. Перед цим тварина 5 днів буде ізольована від інших, а після операції знаходитиметься на реабілітації. Смертельна аварія. Жінку, яка перебігала дорогу в недозволеному місці, збило одразу дві автівки. Все трапилося ввечері 2 листопада у районі Новинки. «Газель» рухалася в напрямку автовокзалу. В цей момент дорогу перебігала жінка. Машина зачепила пішохода і містянку відкинуло на зустрічну смугу. Тим часом у зворотному напрямку їхав легковик. Водій авто не встиг зреагувати і наїхав на пішохода. Від отриманих травм вона померла ще до приїзду швидкої. Відзначу, у 100 метрах від місця аварії з обох боків знаходяться два пішохідні переходи. Наразі правоохоронці встановлюють всі причини події. Жінка від удару газелі, вона
упала под колеса. То есть, это все, что я вам могу рассказать. А за какой швидкістю виїхали? Километров 30-40. Тут движение было, впереди были автомобили, поэтому она вот где сумки, приблизительно там и удар. Я тормозил, дорога мокрая. Аварія на Східному. Водій на ладі збив пішохода на переході. Автівка рухалася близько 7 вечора по вулиці Водоп'янова у напрямку Симонова. У цей час по пішохідному переході йшла жінка. Водій не встиг загальмувати і збив містянку. Постраждалу із трусом мозку, переломами тазу і хребта забрали у Тисячку. На місці працювали слідчі Криворізького відділу поліції. У районі 96-го кварталу підпалили магазин електроніки. Вранці 2 жовтня невідомі облили вхідні двері до приміщення бензином, а пляшку, в якій знаходилася горюча рідина, залишили поряд. Про це розповіла власниця магазину. За її словами, вона не має гадки, хто це міг зробити, адже конфліктів ні з ким не було. Коли двері зайнялися, одразу зреагувала охоронна система, яка обслуговує цю торгову точку. Співробітники компанії приїхали та загасили вогонь. На місці також працювали поліцейські металургійного відділення. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Поза дерева лежала бутилочка така небольшая пластикова з запахом бензину. Вот. Обнаружили, що було все облито бензином. І був поджог. На місці події терміново прибули працівники металургійного відділення поліції, які оглянули місце події та внесли вказаний факт в рамках чинного законодавства. На теперішній час встановлюються усі обставини справи. День радіо у Кривому Розі. 1 листопада радіостанції «Город ФМ» виповнилося 4 роки. Декілька тисяч прямих ефірів, десятки тисяч хітів та гарний настрій на хвилі 105.2. Починається все з ранкового шоу, потім денна програма «Обід з привітом» та зустрічі з цікавими людьми з усієї країни. На святі молодого та креативного радіо побувала і наша Інна Данчина. Ніякого гриму та дрес-коду, просто гарний настрій ведучих та якісна музика. Це радіостанція «Город ФМ» і сьогодні вона святкує 4 роки ефіру. Легендарна радіостанція «Радіосистема» 4 роки тому перетворилася на «Город ФМ». З тих пір містяни перестали змінювати радіохвилі та щодня насолоджуються якісною добіркою треків. Їх лунає 17 на годину. «Город ФМ» – це, скажімо так, широкоформатна станція. Тобто у нас може звучати і українська музика, і російська музика, попса, рок, джаз. Ну, в общем, вот. Ми стараємося максимально хватити аудиторію, наскільки це можливо, скажімо, в одному ФМ-діапазоні. Ну, я думаю, у нас это получается. Половина дня посвящается прослушиванию каких-то топовых, там топ-40, топ-100, там быстренько. Хотя они там повторяются. То есть для меня прослушивание одного трека занимает порядка 3 секунд. Щоранку о 7 годині місто просинається за допомогою 2 харизматичних ведучих – Івана Дучака та Ніка Малковича. Говорять, складніше за все відкрити очі о 5.30 та, незважаючи ні на що, створювати настрій. «Город ФМ» он для меня такой утренний, не проснувшийся, но всегда веселый и слегка сумасшедший. И вот бывает такая штука, когда ты только-только вышел из эфира, все, вы закончили, пошла отбивка, все, и как бы микрофоны включены были так, и ты забыл их убрать. И ты просто с Ваней дальше в микрофон общаешься на какие-то отвлеченные темы. Так, чувак, ну мы едем туда, там завтра, послезавтра на встречу, не встреча, что-то там. А как там у тебя? Ой, слушай, это был такой трындец. И все, и... 105.2 – це радіохвиля, яка піклується про музичний смак кожного, незалежно від віку. За 4 роки роботи до радіостанції завітало тисячі гостей. Серед них – музиканти, актори, спортсмени, дизайнери та психологи. Утреннє шоу «Радіозавтрак», обед з привітом, обов'язково поздравлення, так сказати, криворожан. І в течение всього дня це шоу «Твій день». Оно такое, оно многозначительное. Но вдруг, если какая-то короткая, быстрая информация, где надо кого-то принять, сделать интервью и так далее, в любое время. Иван, как программный директор, там все, через 15 минут эту тему выставили, вопросы обговорили, поехали. День народження за традицією «Город ФМ» зустрів якісною музикою наживо. Одним з найяскравіших став виступ криворізької групи «Хамелеон Браун». На перформансі відбулася прем'єра нового треку.
Четвертим днем народження радіохвилі 105.2 вітає Інна Деншина, Олег Нікітін і весь перший міський. Години тренувань щодня. Така ціна перемоги. Криворізькі кікбоксери привезли з чемпіонату України серед юніорів 7 золотих медалей та 2 срібні. Змагання пройшли наприкінці жовтня у місті Бровари. З'їхалися на них близько 800 кікбоксерів з усієї країни. Наше місто представили 9 спортсменів. Спілкувалася з ними Олена Трунова. Відпрацював наповну і виборов заслужену золоту медаль Олександр Єфименко. Два виснажливі бої і з кожного вийшов переможцем. Хлопець каже, спорт – частина його життя. Медалей вже так багато, що тримати усі на шиї заважко. Я відпрацював два бої. Перший бой виграв досрочно, другий бой повністю відпрацював, виграв по очкам суперника. Суперники оказались хороші, виносливі, держались нормально. Ну, мені не помішало це зайняти перше місце. Для Ростислава Герасименко це особливо важливі змагання. 4 рази він намагався перемогти свого головного суперника – хлопця з Павлограда. І цього разу це йому вдалося. За 4 роки занять кікбоксингом в арсеналі хлопця – аж 34 медалі, з яких 25 – золоті. Был у меня один бой, финальный, дрался я с представителем Павлограда, это мой был реванш, с ним я уже дрался, это был пятый раз я его выиграл, 4 раза прошлых я ему проиграл. Каждый бой сложен по-своему, соперник один там клинчем сильнее, второй боевой техникой. Займаються хлопцями 3 тренери – Іван Зінченко, Володимир Коржак та Анатолій Губенко. Щоб стати чемпіонами, спортсмени тренуються щодня. В жовтні вони відвідали 4 змагання і привезли близько 30 медалей. Зараз мета команди – здобути золото на чемпіонаті світу. На чемпіонат світу хлопці виїжджають сьогодні вже. З ними є старший тренер збірної команди України по К1. Это тренер спортивного клуба «Барс» Зінченко Іван. Збірну команду України в состав входять з клуба «Барс». 5 спортсменів їдуть. От, далі желаємо їм удачі. Їдуть на змагання дорослі 18-річні кікбоксери. Проходити вони будуть у Будапешті. Сподіваємось, хлопці вже повернуться чемпіонами світу. Олена Трунова, Віктор Зубченко, перший міський. Тримаємо кулаки за наших. Ну і на цьому все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, аби ви були в курсі найголовнішого. До зустрічі!